Цими вихідними в області з робочим візитом перебувала голова казначейства України Тетяна Слюс. Чиновниця провела робочі наради з головами райдержадміністрації, керівниками фінансових органів, розпорядниками та одержувачами бюджетних коштів, а також з колективами територіальних органів казначейства. Цього року через суттєві зміни до бюджетного та податкового законодавства у казначею виникає багато проблемних запитань. Наприклад, більшість закладів освіти та медицини сьогодні фінансується з трьох джерел – державного, районних та місцевих бюджетів. А державну субвенцію розпорядники вже потратили на індексацію заробітних плат, тож коштів до кінця року не вистачає. Тут на допомогу мали б прийти міські чи сільські керівники, які не завжди хочуть дофінансовувати державні прогалини. Якщо так трапить, що ви в кінці року є ризики виникнення кредиторської заборгованості по заробітній платі, вони не будуть їхати до Києва ні до міністра одного, ні другого, а будуть йти до мера, до голови ради, до голови адміністрації чи до того ж самого сільського голову. Якщо у нас є проблема з сільськими бюджетами, на допомогу повинен прийти районний обласний бюджет. Якщо є проблема з районним бюджетом, на допомогу повинні прийти сільські, селищні, міські бюджети. Через перерозподіл податків місцеві бюджети стали багатшими, тому тепер дофінансовуватимуть ремонт доріг державного значення. І допомагати прийдеться, бо Держслужбі автомобільних доріг цього року виділили лише 3,5 мільярди гривень. Нібито сума велика, якщо взяти зі сторони області. А коли насправді поділити на всю територію і всю площу доріг державного значення, таких коштів є обмаль. Зате 19 мільярдів гривень ми оплачуємо з державного бюджету цього року за ті борги, які виникли протягом 10-13 років за рахунок внутрішніх та зовнішніх запозичень та державних гарантій, які держава брала в ті роки для будівництва чи реконструкції доріг, в тому числі Євро-2012. Тобто на поточний стан доріг 3 мільярди, борги 19 мільярдів. Тетяна Слюс окрему увагу приділила питанням обслуговування місцевих бюджетів у державних банках. Розміщення коштів на депозитних рахунках органів місцевого самоврядування в установах банків та обов'язковість виконання закону України про відкритість використання публічних коштів. Вражаючі цифри чиновниця навела про динаміку єдиного казначейського рахунку. Коли після Революції Гідності минулого року змінилася влада, станом на 27 лютого 2014 року на єдиному казначейському рахунку було всього-навсього 108 тисяч гривень. Це кошти цілої держави. Зараз, станом на 1 жовтня цього року, у нас було на єдиному казначейському рахунку майже 48 мільярдів гривень. Сьогодні саме ці кошти рятують мільярдні бюджетні розриви на місцевих рівнях та постійний дефіцит пенсійного фонду. Лише 50% або 60% вистачає власного ресурсу пенсійного фонду для виплати пенсій. Але пенсію ми платимо, правда? І вчасно. Сьогодні пенсійний фонд боргує казначейству 55 мільярдів гривень. І що буде наступного року, ніхто прогнозувати не береться. Ситуація цього року більш-менш адекватна. Я не знаю, як буде на другий рік. По пенсійному фонду проблеми не врегульовані. Та все ж найважливіше з поточних питань на сьогодні – допомогти місцевим бюджетам швидко освоїти кошти з Фонду регіонального розвитку. Тернопільщина, як відомо, отримала 100 мільйонів. І якщо до січня ми їх не витратимо, вони повернуться до державного бюджету.